Він знищує 100 тисяч бур'янів за годину. Робот сільськогосподарського спрямування, суцільно автоматизований трактор, рухається по ділянці зі швидкістю 8 кілометрів за годину. І от 12 високоточних камер безперервно сканують землю. Водночас бортовий суперкомп'ютер визначає небажані рослини за лічені мілісекунди. Аби знищити бур'яни, робот-фермер використовує потужні лазери. Щойно виявляє бур'ян, стріляє у нього 8 лазерами з вуглекислим газом. Лазерний промінь здатен знищувати 28 небажаних рослин за секунду, замінюючи при цьому до 30 працівників на повний робочий день.